Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Точка зору депутата». У студії працює журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною депутат обласної ради Сергій Михайлович Чмирь. Доброго вечора. Ми будемо говорити на актуальні питання Миколаївської області і про роботу депутатського корпусу. Отож, у мене перше питання. Нещодавно завершилися наші вибори. Сформований обласна рада. Над чим зараз працює і що відбулося? Вже, я знаю, були дві сесії. Яким чином зараз організовується робота в обласному органі влади і, в принципі, що зараз там діється? Да, дійсно, пройшли місцеві вибори і, по великому рахунку, вони були неординарні, можна так їх назвати. Вони вже відбулися. Відбулися, я думаю, з точки зору законності абсолютно нормально, вони легітимні. Відбулися вже дві сесії обласної ради, на яких було обраний керівний склад. І я думаю, що це заслуга наших депутатів обласної ради, депутатів і фракцій депутатських, що з першої спроби на першому засіданні обласної ради була обрана голова обласної ради і був обраний перший заступник. Тобто в обласній раді є компроміс між політичними силами, він досягнутий. І по великому рахунку вона дієздатна, роботоспособна, вона працює. Тому що ми знаємо, що в деяких обласних радах, на жаль, цього немає. Єдності. Да, у нас цей процес іде абсолютно нормально. На другій раді у нас були сформовані депутатські комісії. Також було багато дискусій по цьому поводу, але по великому рахунку компроміс знайдений. Всі політичні сили отримали свої якісь комісії і задоволені їхні амбіції. Тому я рахую, що по великому рахунку обласна рада може працювати на благо своїх виборців, на благо нашого регіону Миколаївської області. Дякую вам. Шановні глядачі, нагадую вам, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете поставити запитання нашому шановному гостю за телефоном 76-92-42 і таким чином приєднатися до нашої розмови. Якщо мене не зраджує пам'ять, ви балотувалися від Арбузинського району і громада цього району довірила вам представляти її інтереси в обласній раді. А як ви бачите такі основні проблемні моменти, які зараз актуальні для от саме глибинки, те, чого, можливо, з обласного центру не все видно. Над якими проблемами треба працювати, щоб там на місцях було трохи краще? Це мені не дадуть збрехати, це і дороги, і поливи, можливо, ви доповните цей список чимось. Актуальні проблеми для глибинки і що обласна рада може для цього зробити? Дійсно, по великому рахунку, проблем в глибинці хватає. І я, коли вирішив йти балотуватися в депутати обласної ради на прохання і жителів нашого регіону, балотувався я по першому виборчому окрузі, це пів Арбузинського району, половина. Проблеми мені Арбузинського району знайомі, тому що я там народився, виріс, працюю і живу. І по великому рахунку, чому я вирішив все-таки йти в обласну раду, це те, що в нас відбулися великі зміни в країні, в суспільстві. Я також був учасником цих змін, але, на жаль, от в нас в Арбузинському районі ці зміни, вони практично їх не видно, їх немає, можна по великому рахунку сказати. Тому необхідно було переформатування влади вже на місцевих рівнях, тому що в нас обраний новий президент, нова Верховна Рада, прем'єр-міністр, тому і по великому рахунку ті зміни, які відбулися в державі, вони повинні бути відображені вже і на місцях. Звісно, у нас дуже багато проблем в країні, їх дуже багато, їх можна зараз перераховувати,
і говорити про них дуже довго. Це і війна, і економічні негаразди, це і корупція, яка, на жаль, ну, з відходом попередньої команди, вона, на жаль, не зникла. І по великому рахунку, як показує досвід більшості країн світу, її треба побороти, ну, це треба, щоб було велике бажання і необхідний час все-таки. Тому ці проблеми, ясно, що є, але на місцевому рівні також, ну, по великому рахунку, їх можна, ці проблеми, вирішувати і треба їх вирішувати. І я балотувався для того, в обласну раду для того, щоб вирішити іменно на місцях ці проблеми. І в нас в Арбузинському районі обраний новий голова районної ради, який, ну, буде, і я впевнений, працювати абсолютно по-новому. І ми хочемо змінити владу і покращити владу для того, щоб все-таки повернути, і вона щоб працювала на місцеву громаду, а не на якихось там можновладців там і на очільників району і так далі. Тому проблеми, вони в нас такі ж самі, як і в інших регіонах нашої області. Це і водозабезпечення, це дуже велика проблема Арбузинського району. Це дороги ті самі, теж це велика проблема, і її необхідно вирішувати. Це сільськогосподарський район, тому також є там проблеми, значить, чисто аграрні проблеми, їх також необхідно вирішувати. Тому я думаю, що, будучи депутатом обласної ради, в якійсь мірі ми зможемо взаємодіяти із обласною адміністрацією, із місцевими і обласними структурами влади, і з громадою районів і нашої області. І я думаю, що все-таки ми повинні, ну, наше життя якось налагоджувати і покращувати. Ну, ви в своїй відповіді, в принципі, окреслили коло тих проблемних питань, про які хотілося б поговорити більш докладно. От щодо роботи з аграріями. Південний край – це аграрний край. Як по-вашому зараз, які основні проблеми зараз стоять перед аграріями, і як, в принципі, держава, обласна влада, чи в змозі їх всі виконати? Наприклад, там пільгове кредитування. Зрозуміло, що на рівень долара, від якого залежать і добрива, і паливо, і запчастини, ми на обласному рівні навряд чи зможемо вплинути. Але, наприклад, на якісь там пільгові моменти чи кредитування, от як можна зарадити саме тим дрібним середнім товаровиробникам, які дійсно наповнюють ВВП, крути не крути, але валюта в країну йде саме дякуючи аграріям, які в національному масштабі роблять чималий внесок у національну скарбницю. От як можна їм допомогти? Що треба зробити? Державі, дійсно, як ви думаєте? Якщо по великому рахунку взяти, то наповнення бюджету і економіки по аграрному сектору економіки десь в розмірі 40-45%. Це дуже багато. І на фоні того, що у нас промисловість все-таки, ну, ріст її падає, і промисловість у нас розвинена була все-таки на сході нашої держави, там, де йде війна. І тому аграрний сектор економіки зараз – це той сектор, дякуючи якому економіка нашої держави в великій мірі зараз знаходиться на плаву ще. І, ну, по великому рахунку, експорт сільськогосподарської продукції допомагає вирішити багато питань в нашій державі. Ну, якщо взяти нашу область, то наша область знаходиться на півдні нашої держави. І тут ще й треба сказати, що в останнім часом у нас клімат, ми спостерігаємо аграрії, що змінюється. Наскільки я знаю, ця посушлива зона, воно піднімається північніше, вже кілометрів на 100, наскільки я досліджую. Так, да, ви абсолютно праві. Дійсно, ось другий рік поспіль у нас, от, озимі практично ми сіємо
без вологи, в суху землю ми рискуємо. І ми бачимо, що зараз от погода ну, абсолютно змінилася. Зараз ну, зима по великому рахунку за календарним графіком, якщо можна так сказати, а по великому рахунку це ще осінь, якщо взяти погоду, за температурою. Температура б'є абсолютні рекорди зараз. От у нас сьогодні 9 градусів було, да. Це ж весна дійсно. Ну і що стосується озимих культур, на яких аграрії абсолютно ну, рискували в цьому році, в минулому році. В минулому році цей ризик він вдався і за рахунок раннього весняного... Виправдав себе. Да, виправдав а як себе, цього року да. буде, наскільки я знаю, з цього року аграрії дуже нарікають, тому що дуже погані сходи. От як зараз буде, як ви думаєте, що може бути і що їм треба робити? Навесні доведеться чи пересівати, або перекультивувати, чимось другим засадити? Да, це велика проблема зараз. І, але та погода, яка зараз є у нас, і ті опади, які пройшли, то зараз озимі вегетують, і зараз йде накопичення цукрів в озимих культурах. І по великому рахунку є такий варіант, якщо буде нормальні погодні умови і зима буде теплою і помірною, без лютих морозів, без снігу, то я думаю, що є такий варіант, і він дуже можливий, що ми знову зможемо отримати достойний, може не рекордний врожай зерна, але достойний врожай зерна. Але для цього необхідно буде ще багато попрацювати. Тому що якщо ми весною не обробимо наші озимі культури гербіцидами, фітонцидами і добривами мінеральними, особливо азотними, то, звичайно, що ми врожаю не отримаємо. А це все кошти, і їх необхідно, звичайно, мати. До речі, наскільки я знаю, це дуже велика проблема для аграріїв – наявність оборотних коштів. Адже, зрештою, належна агрохімія, вона вимагає великих грошей. Якщо треба внести саме зараз добрива, то ти повинен внести зараз, а не тоді, коли в тебе є гроші. А от, тобто, для багатьох, в принципі, є варіантом кредитування, але зараз такі процентні ставки, що дуже багато господарів кажуть, та ну як дідьку таке господарство, якщо ми не маємо грошей. Як можна вирішити таке проблемно, таку проблему, саме кредитування для аграріїв? Ну, наскільки я знаю, держава виділяє якісь компенсаційні кошти, наскільки я знаю, вони є. А як це можна, як з вашої точки зору, що треба зробити, щоб зробити цей механізм легшим? По великому рахунку, тут держава не помічник зараз, тому що держава ну, з фінансами ну, є великі складнощі. Тому тут ну, треба необхідно домовлятися в першу чергу з банками і необхідно домовлятися із структурами, які поставляють добрива. Наприклад, багато селян, фермерів зараз працюють по лізингу, от якщо техніку купувати, техніка ж теж подорожчала. Все-таки, трактор мільйон да, гривень. З курсом цим долара, який також б'є по аграріям і по економіці, то ну, досить таки вигодно працювати по лізингу. Це і по техніці, і необхідно домовлятися, хоча зараз компанії абсолютно не йдуть на всі требують попередньої оплати. Тобто знову все впирається в гроші. Да, все впирається в кошти і все-таки ну, краще працювати тим компаніям, які ну, встигли накопичити якісь запаси і вони зараз зможуть вкладати в землю. Ну і звичайно тут великий значить, має от, зміст, це і такий шанс те, що професіоналізм самих менеджерів і власників землі. То тут, якщо людина доволі професійна, вона знайде вихід із цієї ситуації. Навіть таких складних будемо умов. Сподіватися. Ще одне питання, пов'язане з аграрною галуззю, можливо, опосередковано, але не напрямки. Доріг.
Питання доріг. Дивіться, мало виростити, треба ще вчасно продати, діждатися хорошої ціни, зберегти, а краще або і не краще. Ну, це вже кожен господар для себе вирішує експортувати, так? Але через те, що у нас дороги знаходяться в жахливому стані, навіть це стає проблемою. Як ви думаєте, як можна вирішити проблему доріг, щоб елементарно не було таких клопотів щорічних? От ми щороку знімаємо репортажі, щороку розповідаємо, що от у нас є проблема з дорогами, вона вирішується або не вирішується, але дороги залишаються в поганому, незадовільному стані. От як ви, якщо ви слідкуєте за новинами, бачили, в Новому Бузі люди виходили і вже прямо там на дорозі виказували своє обурення цим. От як ви думаєте, як можна вирішити це питання? Це треба ремонтувати, робити нові, ставити вагові комплекси. То яка ваша позиція? Як би можна було цьому зарадити? Ну, тут необхідний, на мій погляд, комплексний підхід. Це і дійсно нам необхідно берегти дороги, і все-таки ця точка зору, що необхідно не перевантажувати автомобілі, вона має свою рацію. Але тут знову ж таки питання корупції, щоб це не було ваговий комплекс, і якщо дається, значить, якісь там суми, і машина проїжджає. А якщо сума не дається, то вона там не проїжджає. Тут повинні всі знаходитися в одних умовах, і вагові комплекси повинні спрацювати в тому, щоб не до кінця знищувати ці дороги. Ну, кошти, звичайно, необхідні для того, щоб в першу чергу відремонтувати дорогу, необхідні кошти. І ці кошти, по великому рахунку, вони ж у нас є, вони кожен власник автомобіля, він платить через, вони З кожного літра, закладені там. здається, по 3 гривні Да, цього акцизного податку. да. Але наскільки я знаю, цей акциз йде на Київ, а вже потім розподіляється по регіонам. Дійсно, от тут треба, щоб не було корупції, тому що на дорогах дуже багато заробляють, іменно на будівництві доріг, там є система відкатів і так далі, і так далі. Тому я, наприклад, маю досвід, от працюючи директором досвідного господарства, ми займалися абсолютно для сільськогосподарського підприємства невластивою функцією. Ми будували дорогу 15 кілометрів до свого села, яке знаходиться, значить, в структурі нашого господарства. Ми самі побудували, і значить, вартість цієї дороги виявилася в 10 разів дешевшою, ніж тої дороги державної, яка там А будувалася. щодо якості? А якість, ми вже 15 років назад збудували цю дорогу, ця дорога стоїть абсолютно в нормальному, чудовому стані. Ну, факт тому, що там, звичайно, такої немає, значить, руху по ній там, але дорога абсолютно нормальна. І тут також тут треба навести порядок. Ну, а третій, я думаю, будемо говорити. Ми те зробимо паузу і Да. послухаємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Слухаємо вас уважно. Здравствуйте. Вітаємо. Я хотел бы сказать, конечно, большие налоги уходят в Киев. Надо вообще ничего туда, маленький процент давать. Посмотрите, у нас дорога, ездил кто-нибудь со стороны Еланинского района в Николаев, туда объезжают Вознесенск, объезжают куда хочешь, машины поразбивали. И вообще надо не деньги больше влаживать, а больше смотреть за дорогами, а не так. Можно улаживать их каждый год большие суммы, а дороги будут также разбивать. Надо еще смотреть за ними, чтобы они были, потому что без присмотра ничего нигде не будет нормально. А Киев пусть себе зарабатывает. Все на Киев отдают, все это. У них там льготы делают, в метро ездят только киевляне, а вы не проедете, ничего, ни пенсионер, ни участник, ничего не проедет. Там только киевляна карточка должна быть. Пусть работает для себя. А мы будем работать для себя. Конечно, будем что-то, какой-то процент туда давать. И я считаю, что надо смотреть, что знаки божегрузные, вот эти галки ходят. Они раньше шли другой дорогой, а сейчас Еланецкую захватили, разбили все, нельзя проехать вообще. Вообще нету дороги там, а была хорошая дорога. Это значит, что не влаживать надо, смотреть больше.
как и кто едет, и зачем такими большими грузами по таких дорогах едут. Дякуємо за слушну думку, що можна додати. Абсолютно згоден з такою точкою зору. І тут просто треба ще навести порядок в нашій дорожній галузі, щоб там був керівник, який дійсно був господарем в своїй справі. І тоді дійсно необхідно вчасно ремонтувати дорогу, і тоді там якийсь буде порядок і так далі, і так далі. Я знаю зараз деяких бізнесменів, в яких є кар'єри, які зараз вже вони бачать ці дороги, і вони закуповують вже зараз за свої кошти техніку сучасну, і вони готові працювати, вони знають, що ці дороги буде треба робити. Вони закуповують сучасну техніку, в них є будівельні матеріали, і по великому рахунку тут є два виходи, два джерела. Або держава буде займатися цими дорогами за рахунок налогоплатників, або все-таки інвестори. Це також шлях. Але ж якщо прийде інвестор, він скаже, я хочу окупити інвестиції, то що ж, доведеться потім платно робити? Ну, це не... Це, я розумію, це питання не зовсім масштабу обласної ради, але ми зараз трошки поміркуємо наперед. Ну, по великому рахунку, дійсно, це вже питання на крайній випадок. І, звісно, але багато країн пішли цим шляхом. Але, звичайно, нам треба все-таки по-господарськи розпорядитися тими коштами, які в нас є. Якщо там, я впевнений, знищити корупцію, а вона там і до 50% доходить, то по великому рахунку і дороги будуть кращі. Зрозуміло. Давайте перейдемо з питання доріг до теж приближеного до цього питання, питання землі. Земля і аграрії, в яких вони відносинах зараз знаходяться, і як ви думаєте, от ці розмови про ринок землі, впровадження мораторії, от позиція людини, яка працює в аграрній галузі, треба це чи це не треба? Чи це ще зарані для України, як ви думаєте? Ну, якщо брати народних депутатів, які по великому рахунку уособлюють точку зору всього суспільства, Верховна Рада прийняла черговий раз мораторій, наклала на продажу землі. Ну, я думаю, моя точка зору і така, що дійсно на даний час це зроблено правильно. І якби надано було продавати землю, наприклад, 10 років назад, то вона б продалася абсолютно за низькими цінами, а зараз все-таки земля, її вартість підвищується, аграрний бізнес, він являється успішним, і вона й буде підвищуватися, тому тут є ризики в тому плані, що вона може бути скупована тими людьми, в яких є багато грошей, і навіть іноземними громадянами. Земля повинна все-таки належати тим людям, які живуть в селі, які працюють в селі. Ну, це моя точка зору, я думаю, це буде правильно. Зрозуміло, ваша позиція зрозуміло. У нас залишається буквально декілька хвилин. Останнє питання, дещо зберігає інтригу. Ситуація з вашим викраденням. Про це облетіла новина інтернет-видання, і тому, користуючись нагодою, я запитую вас, як учасника тих подій, що відбулося, якщо це не є таємницею, розповість. Розкажіть нам. По великому рахунку, для мене не зовсім ще до кінця зрозуміла ця ситуація. Зараз наші правоохоронні органи займаються цією справою. Я думаю, що вони прикладуть всіх зусиль для того, щоб поставити крапки над «і». Але мені хотілося б сказати, що по великому рахунку, зараз в неспокійний такий час, я думаю, що ніхто не застрахований такою ситуацією, яка склалася в досвідному господарстві «Агрономія». Це державне підприємство. І така ситуація склалася, що є деякі такі, як можна сказати, у нас і накопичення зброї, і в правовому полі наші правоохоронні органи ще не допрацьовують. Тому випадають, такі випадки мають місце бути.
Я думаю, що все-таки нашим правоохоронним органам треба працювати, тому що ну, в цьому плані. Ну, в аграрному секторі зараз йде по великому рахунку боротьба і за землю, і так далі. Тому я думаю, що якщо не навести і не поставити от іменно в нашій області і на цьому випадку, в тому числі, якусь жирну крапку, то від цього ніхто не застрахований, і будь-який землевласник, будь-яка аграрія, яка займається, ми знаємо, це ж не тільки зі мною такі випадки були, це і фермери є, які страждають від бандитизму, це чистий бандитизм, і з цим необхідно боротися. Дякую. Будемо чекати розвитку подій. Думаю, що все буде гаразд. Шановні глядачі, на цьому час нашої програми вичерпано. Я мушу ставити крапку. Олександр Молодцов. Разом зі мною був депутат обласної ради Сергій Михайлович Чмир. Ми бесідували на актуальні питання. Сподіваюся, вам теж було цікаво. До побачення.